Артилерійська бригада Військово-морських сил України підвищує боєздатність і водночас тренує військовослужбовців оперативного резерву. Наразі артилерію на лінії фронту не застосовують, але боги війни готуються до будь-якого розвитку подій. Постріл гармати гаубиці у ціль коригує старший офіцер батареї Аркадій Трохимець. Він випускник Львівської академії сухопутних військ. У лавах Національних військово-морських сил хлопець лише 2 місяці. Приціл 270, рівень, лівіше 0,08. Як саме почалася війна, я свідомо, скажімо так, поступив туди, так як не міг залишатися в сторонці, коли мої товариші, мої побратими, багато моїх однокласників пішло в АТО, як тоді ще називалося. Треную свій особовий склад, на швидкість їх, швидко орієнтувати гармати, правильно подавати команди, оснарювати снаряди, заряди оснарювати. В будь-який момент може прийти команда до бою, і аби особовий склад вже був навчений, аби він вже був підготовлений. Окрема артилерійська бригада Військово-морських сил України проводить навчальні збори із резервістами. Всі вони з різних регіонів України. Це переважно ті, хто вже має бойовий досвід. Є у нас один старший лейтенант-резервіст, який вже до цього і в АТО побував, і має вже якийсь бойовий опит. І ми з ним виходили ночі, орієнтували. Він мені показував, як орієнтувати бусоль по сонцю, по небесним світилам якимось, або по зіркам. Ну, я від них багато чого набрався. Серед резервістів Олександр Великий. Чоловік приїхав із Миколаєва. Після 2 тижнів вишколу вирішив продовжити службу у Збройних силах України. Артилерія абсолютно для мене далека була, рік війська, тому для мене все нове, багато чому навчився. І хочу ще більше навчитися, тому я бажаю підписати контракт, конкретно в цій частині. Мені сподобалось відношення до людей, в принципі, рік війська мені подобається. Олександр не єдиний із резервістів, хто виявив бажання підписати контракт. Зараз перейшли до злагодження відділень, зводів, відповідно батареї, дивізіонів, бригади в цілому. 11 чоловік на 3 доби тому виявили бажання проходити службу за контрактом. 4 чоловіка вже привезли документи, тому ж по закінченню терміну проведення зборів вони залишаються в частині і проходять службу. Д-20 – стара, але надійна гармата-гаубиця. Стріляє на 17 кілометрів. Однак її точний постріл залежить від командної роботи. Від офіцера-навідника до матроса, який заряджає. Артилерія – це той род військ, який колективне, оружие колективного применения. Зависит очень многое. Как от командира, маленький сбой в работе любого звена, начиная от радиотелефониста, заряжающего, то результата не будет достигнуто. Все это, для этого и проводятся такие учения, на которых зарабатываются все эти ячейки. Учасники навчань демонструють високий рівень підготовки і злагодженості. Та попереду у них ще тиждень щоденних теоретичних занять і бойових стрільб, де всі свої дії вони матимуть змогу відточити до автоматизму.